Тому запитаємо нашого бігуна Павла Черненка, чому так. Розкажіть, будь ласка, ви вже були сьогодні на пробіжці? Сьогодні ще ні, тому що по плану тренувальному пробіжка у мене завтра. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе, як давно займаєтеся бігом? Мене звати Павел, мені 29 років, бігаю я з 2017 року. Чому обрали цей вид спорту саме для себе? Так вийшло случайно. Я займаюся багатьма спортами, в тому числі бачим тенісом, але чомусь іменно в бігі. Сам не можу зрозуміти, чому, але чомусь так він мене притягнув. А які поради можете дати бігунам-початківцям, як готуватися? Саме головне, що я можу посоветувати, це обов'язково купити для себе правильні бігові кросівки, з чого потрібно почати. Далі, якщо вам понравилось бігати, потрібно обов'язково обратитися до професіоналам, можна в наш клуб «Сарніпро», і тут вас вже правильно і якісно підготовлять, щоб уникнути травм і прочого. Давайте поговоримо, як підтримують спорт у нашому місті, от саме біг, ось наскільки він розвинений тут. Возможно, стоит отметить две поддержки. Это поддержки местной власти. Они всячески помогают организаторам спортивных пробежек. Это колоссальная помощь. А также поддержка наших граждан, которые просто аплодисментами, криками именно на соревнованиях поддерживают бегунов. Это дает просто невероятные эмоции, невероятные силы, когда ты уже истощен. І останнє питання. Розкажіть, будь ласка, про змагання, може, буде у цьому році якісь спортивні заходи? Да, от буквально 26 сентября в Дніпрі буде відбуватися великий Дніпро-Алмаз-марафон. Там будуть різні дистанції від самих маленьких 1,6 кілометрів до самих великих. Це марафон 42,2. От, собственно, що я і буду біжати. Павло, дякуємо вам за цікаву розмову. Спасибо. Гарного вам дня сьогодні. Спасибо, до свидання.